Ну, це властиво, знаєте, вчинок, який вона сама якби не вважала геройським. Просто і зрештою вона розповідала мені його не для того, щоб бути героїнею. Вона його розповідала посеред багатьох інших розповідей, які вона мені розказувала про те, як було тоді, а я був малий, я ще тоді цікавився дуже тою історією живою, так, якою вона була. І я якось бабусю розпитував, як там було, чому у нас є дві церкви напроти нашої хати, так, костьол і церква, чи були у нас жиди. І вона мені розповідала, що, як вона казала, у нас в селі були жиди, але вони були бідні, наші жиди. І також вона розказувала, що коли вона була маленькою, ще дівчинкою, а сім'я лишилася без батька, вони були досить бідні, хоча загалом мали гарний будинок, але тим не менше треба було якось заробляти на життя. І дуже часто моя бабуся через річку Дністер їхала до сусіднього містечка Букачівці, де вони продавали все, що було із села, так, і городину, і масло, молоко, і ще щось інше. І як вона потім мені розповіла, що в неї була своя жидівка. То це була родина єврейська, яка просто звикла до того, що саме ця жінка їм приносить, вони були впевнені, що вона приносить щось добре, якісне, а для них це був якби маленький шанс щось трошечки заробити, якісь кошти. І в такий спосіб виникала оця неформальна якась така пов'язаність між людьми, які належали до різних середовищ, до різних релігій, до всього іншого. І вони були різними, так, але разом з тим вони були один для одного своїми. Так? Для цієї єврейської родини вона була їхня українка, яка їм щось привозила, а для них вона, для моєї бабці вони були нашими. І вона мені дуже добре розповідала про війну, бо властиво розповідь почалася про війну, так? Тобто я питався, як війна почалася. І бабця розказувала, що в той день зранку дуже сильно гуділо щось, тобто, що бомби падали. Але тим не менше, оскільки вона пообіцяла, що вона привезе якісь там продукти, то вона десь там після обіду, а це була неділя, коли почалася війна, вона через річку з човном, був перевізник, який перевозив, і вона повезла для цієї, я навіть не знаю прізвища, я думаю, що навіть і моя бабуся, можливо, не знала того прізвища, а може знала, я вже не запам'ятав. В кожному разі вона повезла їй ті харчі, які були, бо якби, ще не дуже було зрозуміло, що сталося і в чому справа. А цю станцію бомбили, тому що вона була важлива вузлова станція, це містечко Букачівці. І коли вона прийшла до цієї єврейки, вона побачила, що вона дуже стривожена, що вона заплакана, що вона схвильована. І ця почала дуже якби голосно плакати, щось говорити і просити мою бабусю, щоб вона забрала їхню дочку. Вона не пояснювала причин так дуже, але казала, візьміть, бо ми загинемо, нам нема тут життя, ми не маємо шансів вижити. Моя бабуся казала, що вона того не розуміла, значить, що вона говорила, як, але оскільки та її просила, то вона просто забрала ту дитину до себе, додому. І якихось, як вона мені розповідала, 2 тижні та дівчинка єврейська жила в нашій родині. Прийшли, очевидно, німці, тільки вони на таке село маленьке, десь там загублене поміж лісами, вони не дуже звертали уваги, і, можливо, навіть і це якось не було відомо. Про деталі я не знаю. Мені бабуся лише сказала, що та дитина була десь до 2 тижнів, і потім хтось прийшов, який представився, що ніби він за дорученням батьків цієї дівчинки і цю дівчинку кудись забрав. Очевидно, це був хтось, кому мої бабця і дід довіряли, тобто, напевно, це був хтось із їхнього кола знайомих. В кожному разі цю дівчинку забрали, і більше якби про неї вони нічого не чули, не знають. Я, чесно кажучи, бо я чув цю історію, коли я ще був малий, я би тепер, напевно, пробував розпитати, як її звали, напевно, що бабуся це пам'ятала. Може, навіть вона мені казала, я зараз цього нічого не пам'ятаю. Зрештою, для мене ця історія особисто, вона є важлива не стільки, щоб встановити конкретний факт, як радше розкрити одну дуже важливу перспективу, яку ми упускаємо, коли ми говоримо про історію. Ми часто історію звикли досліджувати за документальними джерелами, де все зафіксовано, записано, і ми вважаємо, що вони істинні.
Я думаю, що багато хто після радянського періоду знає, наскільки фальшивими можуть бути ці письмові свідчення. А ось такі усні передання, коли людина розповідає не тому, що вона має якусь ціль, а просто тому, що це дійсно трапилося, і вона про це пам'ятає, і вона вважала це своїм обов'язком так поступити. Це щось, чого бракує в сучасних і історичних дослідженнях, і в нашій суспільній пам'яті. І мені здається, що ми повинні шукати таких прикладів. І я десь до якоїсь міри, напевно, чуюся тепер щасливим, що щось таке трапилося при всій абсурдності, трагічності ситуації, в якій опинилися українці, євреї, поляки під час цієї жахливої війни.